тракторці Донфен, дяді Феді в новому кузові, але не з реверсом, а звичайні, дешевші. Звичайні тракторці Донфен, але з новою мордою, вже 23-й рік, по документах буде 24-й. То дійсно крута дуже якість, дивіться, яке зроблено все. Все причиндали, приборка, дивіться, яка просто. Ну, Донфенг, розумієш, коли підходиш, що то є трактор. От, по всіх моментах, там, від коврику починаючи, та, і до мотора, до моста до переднього, глянути, як гідрач зроблений, все. Широка резина, роздвижна колія по тих полосях. Друзі, перебили мене дзвінком, самий, коротше, надійний з усіх китайців міні-тракторів Донфенг 234. Так, знаєте, купити і забути, щоб це більше голову наморочити, що там що з трактором може бути не то, то от беріть дядю Федю. Дядя Федю 234 в новій морді, 23-й рік, 8-й місяць випуску, новенький, все в целофані, все в пльоності, бачите, сидіння в пльоності, все нове, ні дня не стояв під дощем, під снігом, зборка їде, в нас техніка не стоїть довго. От, є в наявності, номера телефонів я лишу внизу, доставка безкоштовна, без передплати, всі розрахунки на місці, техніка проїхала, ви розрахувались, приїжджає вже залита, з маслом, з соляркою, з усім повністю. От, і документи, все робимо теж під ключ, все входить в стоїмость, регістрації і так далі. Купили, тако заплатили, раз, все, більше, не за що не переживайте. Тому звертайтеся, будемо дуже раді вам допомогти.